В Україні триває війна, і дуже частим зверненням до психолога є звернення з питанням, де поставити кому. Емігрувати не можна лишатися. То що ж робити? Яка відповідь правильна? А правильна відповідь така, що кожен вирішує для себе сам. Де він буде важливіший? Що зараз для мене важливіше? Що дозволить мені бути у ресурсі? Нагадаю, що підтримувати свою державу, допомагати їй можна як за кордоном, так і будучи в Україні. Тому не дозволяйте нікому засуджувати свої рішення. Україна сьогодні – це країна, яка воює, зокрема, за те, щоб у кожного було право вибору, щоб кожен мав свободу волі на захист особистого життя, особистої безпеки, на захист своїх дітей, на захист своїх батьків. Тому гинуть наші захисники. Тому усі зусилля сьогодні спрямовані на перемогу України, на перемогу демократії і справедливості. Зокрема, цьому психологи Запоріжжя висловили свій протест проти публікації піпофлешмобів «Залишаюся у Україні, залишаюся у місті» тощо. Тому що це дискредитує тих, хто Україну покинув, але і за кордоном прикладає усіх зусиль для того, щоб перемога наступила якомога раніше. Тому що врятоване життя однієї людини, однієї дитини – це врятоване життя українця, українки. Це один із особ, це наше майбутнє. Це люди, які допоможуть потім нашу країну відбудовувати, які і сьогодні живуть з Україною в серці, які і сьогодні дихають в унісон з Україною. Тому ми всі зараз єдині, а ворог у нас єдиний, зовнішній. Не слід шукати його серед тих, хто залишився або поїхав. Дякую за увагу. Разом ми непереможні.